Є кілька аспектів декомунізації. Це зовнішність того, що ми можемо іменувати як наслідок імперського минулого чи радянського. Зовнішність проявляється в об'єктах, які знаходяться в публічному просторі. Наприклад, там пам'ятники, да, монументальні якісь речі, назви об'єктів топоніміки, якісь інші речі, назви юридичних осіб. Це те, що ми бачимо. Те, що є атрибутом певним, на жаль, тої шкідливої для України ворожої спадщини, яка нам дісталася сьогодні. Але ще є такий аспект, як внутрішня декомунізація, яка має відбутися в нашій свідомості. Це здійснюється шляхом виховання, покоління на нових цінностях. Першим ділом, що простіше, це, звичайно, прибрати наслідки російського імперського і радянського режимів з наших вулиць. Прибрати їх вплив, їх пропагандистську функцію на наше сьогоднішнє покоління, на наше сьогодення. Прибрати книжки з поличок, прибрати фільми з переліків, прибрати взагалі з нашої сфери життєдіяльності. І замістити їх правильним українським культурним продуктом, тобто виховати людей, позбавлених імперського і радянського мислення. Ми досі, на жаль, потерпаємо від цього, що люди, які виховані в наративах цінностей СРСР, шукають і радянські фільми, шукають сучасні російські культурні продукти, бо, на жаль, їхні цінності у декого збігаються сьогодні ще з цінностями Російської Федерації, з цінностями того суспільства, яке проживає там. Це не проста робота, вона тривала, але вона зараз здійснюється, вона методична, і ми тут обов'язково досягнемо успіху.